Зараз ми розв'яжемо приклади на додавання способом округлення. Перший приклад 320 додати 299. Давай подивись зручніше округлити другий доданок. І тому треба 320, 320 додати. Яке найближче кругле число? Це 300? А тепер таке питання. А наскільки 300 більше, ніж 299? На 1. Тобто нам треба відняти 1, тому що на 1 більше. 320 додати 300 це буде. 620. двадцять. А тому, що ми додали на одиничку більше, ми її зараз і віднімемо. Відняти один дорівнює 61. Наступний приклад сорок п'ять додати вісімсот тридцять чотири. Округлимо перший доданок до найближчого круглого числа. Це буде 50. А наскільки більше п'ятдесят, ніж сорок п'ять? На 5. Тобто нам треба буде відняти п'ять і додаємо вісім чотирьох. Дорівнює. 834 додати 50. Це буде 884. І що ще треба зробити? Відняти ось цих 5 одиниць. 884, відняти 5, це буде дорівнює, дорівнювати 870. 9. Наступний приклад 783 додати 198. Зручніше буде округлити правильно другий доданок. Найближче кругле число це 200. Записуємо. 783 додати 200. Наскільки одиниць 200 більше, ніж 198? На дві. Ось ми і запишемо їх дві одинички і треба буде відняти. 783 додати 200. Це буде 983. Але ж, нам треба було додати на дві одинички менше. Ми зараз їх віднімаємо. Це дорівнює 981. 896 додати сімдесят. Зручніше буде округлити другий доданок. Записуємо 896. Додати, а найближче кругле число 80 записуємо 80. Наскільки 80 більше за 76? На 4. Тому вгорі ми собі і помітимо, відняти 4 дорівнює 896 додати 80. Це буде дев'ятсот сімдесят шість. Дев'ятсот сімдесят шість. І ще, що треба зробити? Відняти чотири. І це дорівнює дев'ятсот сімдесят два. Ми виконали додавання способом округлення.